українська музикознавиця. Владислава Заремберга.
всі напрямки, і ми як індивідуальні, особливо він любить музику бароко. І Пачетто просто типовий бароковий жанр, де поєднується музика 16-го століття, цитати 16-го століття і техніка композиції 21-го століття пам'яті Мирослава Скорика. Це, по суті, друге виконання, майже прем'єрне. І так само дуже цікавими є його учні. Остап Манолян зараз вже визнаний молодий композитор, один з найвідоміших в молодшому поколінні, випускник не тільки Львівської музичної академії, але також Стенфордського університету, який захоплюється електронною музикою, але так само дуже багато пише духовною на релігійну тематику. Сьогодні буде представлений один з них. І зовсім молоденька студентка Аліса Токмазюк, яка навчається лише на другому курсі, але вже проявляє себе дуже талановито. Тому що справжній композитор, справжній митець – це не тільки той, який пише різну музику, але ще й той, який вміє передати свій вогонь, свого таланту, знань своїм ученням. Гадаю, сьогодні ви в цьому переконаєтесь. Дякую за увагу.
школи, учні композиторського класу Віктора Камінського. Творці новітньої музики минають віднині відомі не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Знайомимось, Остап Мандляк, відомий композитор, музиколог, виконавець, ініціатор багатьох мистецьких проєктів, лауреат премії імені Рибуцького, Леонтовича, стипендіат програми «Гауди Полонія», програми «Фулбрайта», директор фестивалю електроакустичної музики «Vox Electronics», керівник експериментальної освітньої студії електроакустичної музики, доцент кафедри композиції Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Вашій увазі пропонується його твір під назвою «Музика на другий розділ Євангелія від Луки». Опус, датований 2007 роком, став переосмисленням автора ідеї написання різдвяної музики. В процесі написання цього твору композитор використовує матеріал свого раннього опусу, укрупнює його та використовує саме ту частину Євангелія, яка присвячена Різдву. При цьому музика увиразнює не лише світлі піднесені настрої, що в нашому розумінні традиційно несе із собою це величне свято, але й часто драматичні звучання, як своєрідне зіставлення внутрішнього емоційного діалогу та зовнішніх факторів, що увиразнює соло скрипки та звучання струнного оркестру. Саме цей твір у 2010 році був відзначений премією Рибуцького, і сьогодні з його звучанням знайомимося. Остап Мандляк, музика на другий розділ Євангелія від Луки, солістка, заслужена артистка України Оксана Цмун.
композиції Віктора Камінського у Львівській національній музичній академії імені Миколи Лисенка Аліси Томазюк. Для вас прозвучить її твір під назвою «The Eternity» – «Вічність» для даного маркестру. Thank you.
2014 року, на якому була виконана ораторія «Іду над Великою Узиваю» Віктора Камінського на тексти проповідей митрополита Андрея Шептицького. Своєрідна музична присвята композитора, який він заново відкрив для нас величну постать українського Мойсея, дав можливість почути його слово і піти за ним. Продовженням нашої концертної програми звучатиме третя частина з ораторії «Іду над Великою Узиваю» Віктора Камінського «Тедеум».
звучить відомий твір композитора, що був написаний за мотивами гурту «Океан Ейзер». Віктор Каміцький, супергармонія у ритмах океану. На сцені камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Солістка, заслужена артистка України Оксана Цур, диригент Тарас Мартинець.